Нам треба знайти порозуміння між урядом і профільним комітетом, шановним профільним комітетом, в необхідності того, що це законодавство треба приймати. Я знаю, що там є декілька законів, які в тому числі і розроблені народними депутатами України. Якщо народні депутати України вважають, що їхні закони кращі, то уряд їх підтримує. Для мене основне сьогодні – це проведення реальної реформи в системі охорони здоров'я. В Конституції написано про те, що медицина в Україні безкоштовна. На жаль, це залишилося і є тільки на папері. І тому наша система і наша реформа охорони здоров'я повинна бути наступна. Держава забезпечує мінімальний гарантований рівень за державні кошти. Все, що вище, ми вводимо державну страхову медицину. Для цього необхідно, ще раз, відмовитися від койко-міст, протокол лікування, до протоколу вартість такого лікування, для того, щоб обраховувати цю послугу. І треба, щоб орієнтувалася система охорони здоров'я в своєму фінансуванні на пацієнта і на його захворювання. Ми повинні чесно сказати, держава в стані забезпечити мінімальний гарантований рівень медичних послуг. Все, що вище – державна страхова медицина. Я прошу членів парламенту, і я даю вказівку відповідно членам уряду. Давайте почнемо цей процес і приймати ці закони.